Сьогодні 10 років з дня смерті Олени Гладких, заслуженої художниці України, члена Міжнародної федерації художників ЮНЕСКО. Різноманіття творчого доробку художниці її рідні збиралися представити на виставці під назвою «Що пам'ятали», яка мала відкритися завтра у Сумах. Але у зв'язку з карантином виставку перенесли. Її організовує Сумський осередок спілки художників України. Молода художниця, цікава, талановита, добра людина, красива. Ну, все, що можна сказати, краще, все відноситься до неї. Як художниця вона дуже цікава, тому що вона вступала в спілку художників як графік, а взагалі займалась вона більшість останнім часом живописом. Вона вже знайшла свій почерк, свою манеру виконання, свою тему. Тобто була особистістю. І особистість дуже яскравою. Вона з самого дитинства дуже багато рисувала, ще маленька. Рисувала так, як рисують маленькі діти. Потім ми її віддали в художню школу. Вона успішно кончила і общеобразовательну школу, і художню школу мистецьку, була лучшою ученицею. Вона брала уроки у лучших мастерів живописи в Києві. Альона знайшла такий пластичний язик, когда писала свои картины, что смогла понять духовный мир. Алена очень много путешествовала, была во многих странах, везде ездила, но она возвращалась опять в свой родной город Сумы и продолжала здесь работать. На пике славы, на пике таланта, просто не верится, что она ушла из жизни. Прошло 10 лет, а поверить в это невозможно. Олена Гладких працювала у різних стилях і жанрах. Серед її робіт – живопис, графіка, розпис по дереву. Вона любила писати портрети, пейзажі, натюрморти. Це одне з її інтерв'ю, що зберіглось у наших архівах. Дітям дуже подобаються мої картини. Для мене це дуже важливо, це показатель, тому що дітей не обманеш. Вони дуже іскрені существа, і мені це приємно. Треба бути іскреним і робити те, що подобається, от мені подобається. Я стараюсь так і поступати. Это очень важно в жизни, когда человек занимается любимым делом. Какие бы проблемы в жизни ни возникали, это якорь, который всегда держит на плаву. Это здорово. И вот действительно, я должна своим родителям сказать очень большое спасибо, потому что если бы не они, ничего бы этого не было.